Вам добре, так? Ну, дуже дякую, що так багато людей з'явилось на презентації. Це супер, хоча, чесно кажучи, презентація буде дуже нетехнічною. Я хотів би, напевно, більшу частину відповідати на питання, ніж розказувати. Тому я постараюсь дуже швидко пробігтись по слайдам, а потім ми будемо про них розмовляти. Минулий раз я на кафе робив, і там 2 години ми потім ще в барі розійтись не могли. Тому, надіюсь, стільки тут часу не займе, але якщо будуть потім ще питання, то ми можемо так само по традиції в барі далі обговорювати. Значить, презентація це більше, напевне, таке, якби, збір мого досвіду розробки. Я займаюся розробкою, напевне, десь з 2008 року. Хоча правильніше, весь час я не займався розробкою, особливо останній час. Тому я хотів би пройтись по таким речам, як персональний девелопмент, тобто яким чином ви себе розвиваєте, ну, чи як це я бачу. От, дивлячись, які у вас цілі, ким ви хочете стати. Тут про код ми не будемо розмовляти, повірте. От, тут більше буде про все, що не стосується коду. От. Щодо аудиторії, наскільки мені цікаво, от, таке питання, хто себе, наприклад, більше себе пов'язує свій рівень, наприклад, з джуніор та мідл розробниками? От можете підняти руки? Прекрасно. Тоді ми пройдемо і по технічній стороні, в тому числі теж детально. По-перше, я хочу пройтись по тому, як от в різних компаніях називають людей по-різному ці тайтли, там джуніор, мідл, сіньор, і всі знають, що там навіть CTO деяких компаній, які вже дуже довго працюють, вони приходять там, не знаю, в Amazon, і їм там кажуть, це все добре, ви у нас software інженер першого рівня, який на самому першому. Тобто це оці різні тайтли, вони в різних компаніях, ну, дуже різні, що воно між собою означає. Тобто ти можеш бути супер-сіньор, формочки будувати, а в іншій компанії тебе джуніором поставлять. Тому якби моє розуміння, хто такий джуніор. І це, знову, це не технічні, тому що технічні, звісно, я, якщо не працював з нодою чи там з якоюсь технологією з Java, якщо я піду туди працювати, то весь мій досвід з PHP мені скажуть, це дуже добре, але у вас ось ваше місце з книжками. Тобто головні такі моменти. По-перше, це від джуніорів, що не треба очікувати, це те, що вони дуже орієнтуються в процесі розробки, тобто вони зазвичай там тільки починають, тобто їм потрібно навчити їх там все розгортати і проекти, і з документацією працювати, і з тим, як реалізовувати задачі, і відповідно дивитися, як вони це все роблять. Ну, і потім виявляється питання, звісно, що навіщо вони взагалі потрібні, але всі через це проходили. От. Але що важливо, це те, що якихось софт-скілів від джуніорів очікувати не треба. Тобто такі речі, які вже являються базовими для, там, не знаю, сіньор-розробників, мідл, там, наприклад, контроль своїх годин, хто наскільки часу над своїми задачами працював, чи там, що сіньор-розробник, якщо йому щось не зрозуміло, він прийде і спитає, ось цього очікувати від джуніорів не треба. І це саме головне. Тобто потрібен, ну, тотальний контроль, і треба підходити, питати з джуніорами, важче працювати дистанційно. Я б навіть сказав, що дистанційно не треба з ними працювати. Якщо компанія має бути зрілою для того, щоб наймати джуніорів. Якщо ви тільки починаєте, у вас там, не знаю, 5-10 чоловік в штаті, хоча й джуніора рейти можуть бути там в 3-4 рази менше, ніж у сіньор-розробника, це вам значно буде дорожче. Тепер мідл-розробник вже щось вміє. Що він вміє? Вже є задачі, які не потрібно вести за руку. Тобто, знову, якісь базові речі сідає, робить, це вже очікується. Відповідно, вже може сказати, скільки часу займе, і іноді він буде вгадувати про це. От. І те, що стосується якості, якість ще теж. Це не треба очікувати, що дав проєкт, і потім через 2 місяці прийшов проєкт зроблений. Взагалі не так. В моєму розумінні мідл – це те, коли є задачі, є оцінки, якби десь там, може, нижче, десь там більше часу це займе, але вже не треба ось ці кожні півгодини, годину підходити і питати, як там в тебе справи.
Але треба кожен день. Тобто, таким чином. Тепер сеньор-розробник. Сеньор-розробник – це дуже індивідуальна річ в плані того, що немає, звісно, такої якоїсь шкали, що ти там тепер сеньор. Це вже більше починається те, що от в цьому проєкті всі задачі, які є, ця людина бере і робить. Тобто не потрібно буде тім люду з цією людиною постійно контактувати, розжовувати. Це вже коли є рівень, що на цю людину можна покластися. Перша річ – це оцінка. Сеньор-розробник, якщо він не вкладається дуже сильно в свої оцінки, ну, наприклад, сказав 10, а через тиждень сказав, ну, 40 вийшло взагалі-то. От, оце явно, це ще людина, яка не дуже орієнтується, як що робити. І не проблема в тому, що 10-годинна задача, можна і помилитися в оцінці. Проблема в тому, що він не підійшов і не сказав, чи не підійшла і не сказала, що ця задача займає більше, чому. І тут вже йде розуміння в тому, що у клієнта є гроші, він платить, тобто бізнес, якісь процеси вже людина має собі уявлення. Наприклад, щодо оцінок, до речі, коли розмовляєш з мідл там, чи з джуніорами, то ти кажеш, ця задача от стільки-то часу. І людини, люди, вони зазвичай там, не знаю, скромні, вони не дуже сильно перепитують. Сеньорами по-іншому, вони починають питати там, ой, а це може більше, а це менше. Тобто у вас вже є якийсь діалог, відповідно, це не означає, що його оцінка там ваша більш правильніша чи неправильніша. Тут треба розуміти, що кожна оцінка, вона заздалегідь вона неправильна, а тут вже важливість, щоб там сеньор-розробник, наприклад, він знав все те, що ви знаєте. От тоді у вас оцінки будуть збігатися, ну, як ви, як тімлід, я маю на увазі. Далі задачі знову по проєкту, вони любої складності сеньор має їх розв'язувати, або він має вміти вже використовувати колективний разом в компанії, щоб їх розв'язувати. Перевірки від сеньор-розробника вже очікується, що тобі не потрібно підходити і перевіряти, якщо є якісь проблеми, то вони до тебе будуть звертатися. І ось тут ще одна важлива річ, яка відкриває цілий простір, це комунікування з клієнтом. Значить, відповідно, на це вже зав'язуються ваші і знання англійської, і вміння пояснити, що ви маєте на увазі не дуже технічним людям. І дуже-дуже-дуже багато всього. Це не означає, що ця людина має вміти ходити і продавати, наприклад, тобто це вже інший рівень спілкування, але така річ, як, наприклад, треба провести демо клієнту, завдання по спринту, від сеньор-розробника, ну, можна очікувати, що ти можеш сказати, знаєш, я захворів, чи там мене не буде, проведеш демо, і він не має з такими очима дивитися, як це я буду робити. Тобто вже має якийсь рівень відповідальності на цьому рівні і вміння комунікувати. Лід-девелопер. Значить, хоча лід-девелопер очікується, що це дуже технічний спеціаліст, але насправді від сеньор-розробника по технічним скілам, напевне, лід не буде далеко йти вперед. Єдине, що у ліда по досвіду вже просто може бути ширший рівень. Тобто не в плані того, що там він більше модулів в Drupal знає. Може і сеньор-розробник бути дуже серйозним, і він знати може про проєкт більше. Просто лід-дев, він має цілісну картину всього, що в проєкті, і відповідно він не знає, як там реліз зробити, і там, не знаю, continuous integration пофіксити, і по фронтенду CSS fix. Лід-дев відрізняється від всіх інших тільки тим, що якщо проєкт впав і в 2 години ночі треба подзвонити технічному спеціалісту, щоб його налагодити, це буде цей герой. Тобто просто відповідальність. Ну, тепер по пунктам, звісно. Значить, він є головним технічним спеціалістом по проєкту. Що трапилось, хто винуватий? Він. Архітектурні рішення, тобто, якщо якась архітектура в кінці лагає, хто винуватий? Він. Оцінки, його останнє слово, тобто, коли проджект-менеджер, скільки це буде коштувати, скільки годин лід-дев має сказати це, бажано швидко.
він точка комунікування з клієнтом. Тобто, коли йде річ, от вони там щось хочуть, я не можу нічого зрозуміти, що вони хочуть, лідер сідає на телефон, на скайп, що там, як ви спілкуєтесь, і виясняє, і може це описати вже. В великих компаніях, звісно, для цього є BA. Я працював в невеликих командах, цим лід займався. От. Тобто, якщо ви працюєте, не знаю, в компанії, коли в команді там 30 чоловік, то, напевно, є BA, який фултайм займається тільки тим, що сидить і з клієнтами спілкується і намагається зрозуміти, що вони хочуть. Далі, чим ще лід дев займається, це координація ролей, цікаво написано. Ось про команду я більше розповів. Лідев має розуміти, які люди мають бути на проєкті, коли вони потрібні, коли вони не потрібні. Тобто це вже рівень, коли не в тебе є тікет, ти маєш його зробити, а в тебе є проєкт, ти маєш його зробити. Відповідно, ти маєш сказати проєкт-менеджеру. Ну, в різних компаніях знову по-різному. Іноді тобі кажуть, от твій раз, два, три, ви маєте робити проєкт ось цей. В ідеальному світі ось проєкт, хто тобі потрібен, і ти тоді вже кажеш, там, не знаю, нам треба два фронтенд-розробника, три бекенд-розробника. Проджект-менеджер зазвичай у проєкті вже є. Тобто ви вже маєте мати скіли з іншими людьми у своїй команді теж більш комунікувати. Ну і відповідно у вас там які технічні проблеми, конфлікти всередині, ну ви відповідальні повністю за технічну частину. Тепер, тепер цікавіше те, що стосується технічних скілів і яким чином їх відповідно ростити. Перший міф, який я дуже багато чув від людей, це те, що компанія має там мене ростити. Всі там розказують про Генрі Форда, про ці фрази, що нам робити, якщо нас люди залишаться, вони рости не будуть і так далі. Але це міф. Компанії заробляють на тому, що вони реалізовують проекти. Відповідно, це дуже велика рідкість, коли компанія зацікавлена, наприклад, в речах, що ви там, будь ласка, поконтрибуйте, ось вам час. Чи ви, будь ласка, сходи на конференцію, ну, будь ласка, ну прочитайте цю книжку. Це майже не буває. Якщо у вас такий роботодавець, тримайтеся його. Так що, щодо технічних якогось росту, це виключна ініціатива. Зазвичай компанії, вони дуже гарно отримують співробітники, які цікавляться з ростом, але якщо є люди, які їм не цікавляться, от вони свою роботу роблять, виповнюють все їх, влаштовує в них зарплата, на цій зарплаті компанія якби нормально працює. Повірте, ніхто слова вам кривого не скаже, але сильно ніхто не буде піклуватися далі. Але з іншої сторони, якщо ви як розробник хочете щось вивчити, ви приходите там, не знаю, до свого тімліда, до CTO і кажете, я там хочу вивчити, не знаю, React, відшліть мене на курси чи купіть мені курс за там, не знаю, за $100 десь на якомусь онлайн, ну, якось можна це вже втулити. Тобто, якщо у вас є ініціатива, то це нормально, коли компанія вас підтримує. Ну, і важко буде сказати, якщо ви прийдете, скажете, от я хочу технологію якусь вивчити, от я в цьому проєкті її використав. Вони вам, ну, це було б нелогічно, якщо вона сказала, ні, це не читай, це не вчи, а то станеш розумний, захочеш більше грошей. Тобто, дивіться, тут є в будь-якому випадку виграшна ситуація, тому що якщо ви щось вивчаєте, а ще що ви вмієте це продати, то компанія зможе вашу компетенцію реалізувати в нові проекти, у вас буде більше роботи, всі виграють, але все одно це ваша ініціатива. Ще важлива річ, якщо у вас є команда, це організовувати якісь, ну я цим пунктом knowledge sharing написав, це коли ви спілкуєтесь зі своїми колегами, ну, навіть про ті проєкти, в яких ви працюєте. Одною з нормальних практик – це, там, не знаю, раз в тиждень, півгодини хтось щось розказує про те, що він робив на своєму проєкті. Це вже дуже великий плюс. Тому що ви в своїй роботі зазвичай про що говорите? Про там жаліти на життя і про свої проблеми. Ви не розказуєте, як я класно там ту штуку зробив. Тому що ви думаєте, що ви, наприклад, та це все і так знають, чи ще щось таке. Ну,
Але це не так. Всі працюють над різними проектами, і навіть якщо ви розкажете таку штуку, що я от там на цьому проєкті тут використав там такий-то модуль, а хтось інше скаже, так ніхто вже 10 років не робить, треба б робити по-іншому. Вже в цьому діалозі ви вже отримаєте нові знання. Тому що якщо у вас команда, ви не працюєте над одним тим самим проєктом, а навіть якщо ви працюєте, ви на одними тим самими задачами не працюєте, це тімлід тільки знає, на якій задачі кожна людина працює, ну він не скаже, ти от там у нього подивись, а ти у нього подивись. Тобто цей knowledge sharing – це дуже гарна, здорова річ, по якій ви технічні скіли свої можете піднімати. Тепер не технічні. Ну, про те, що вам платять за клієнтську роботу, це я розказав. Тепер ще один такий антіпаттерн зросту нетехнічного. Це коли до вас приходить, наприклад, team lead, чи клієнт, ну, там, project manager, ще гірше, клієнт, і каже, от там мені треба ось таку штуку зробити. І ви, як розробник, який знає, що цю штуку зробити не можна, ви йому, ляп, цього зробити не можна. Тут... Якщо ви кажете своєму колезі, ну він ще може зрозуміти, чого ви так кажете, що ну, напевно, так дійсно зробити не можна. Якщо це клієнт, він такий, типу, ну я ж плачу за компетенцію, правильно? Мене не цікавить відповідь «не можна», мені цікавить відповідь «як можна». І отут дуже велика різниця. Для того, щоб ростити свою цінність, треба пропонувати рішення. І в цьому випадку ви, коли спілкуєтесь з клієнтами, дуже часто ви на їх запитання, от я хочу щось таке зробити, ви правильніше, коли ви бачите, що ви нічого їм зробити зараз не можете, ви кажете, я все зрозумів, я треба мені там з Васею, Петю, Настею поспілкуватися, і ви цю задачу собі там переварюєте, і потім альтернативне рішення якесь даєте. Тобто дуже важливо, ну, не завжди продавати, але не прив'язати ці всі ініціативи. В моїй практиці найбільш цінні розробники для клієнта – це ті, які йому кажуть, ой, знаєте, отут такий модуль в Drupal з'явився, от ми оставимо, ваші редактори там на 15 хвилин на день економлять часу. От таких розробників клієнти на руках будуть носити. Але це зовсім інше міркування, тому що коли ви з клієнтами працюєте, ви консультант, ви технічний спеціаліст. Ви з ким працюєте? З директором по маркетингу, в найкращому випадку з веб-девелопером з їхньої сторони. А іноді взагалі, ну от, директори по маркетингу – це ті люди, яких вчили, як там кампанії запускати, як там банери робити, як там з пресою працювати. Ну явно не про SEO, явно не про URL, явно не про візівіки і про плагіни, правда? Тому треба розуміти, що ви як от, ну, не знаю, ви машину купуєте, ну, у вас той менеджер по продажам чи технічний спеціаліст, він не очікує, що ви знаєте, як там двигун працює, всі деталі. Він не спілкується з вами на тому рівні. Він спілкується з вами на рівні, що ви можете хоч собі там уяву мати, про що йде річ. Так от, ми маємо в нашій роботі з клієнтами так само поступати. Ми не маємо їм казати, та там хук написати, чи там ось там, не знаю, там на варніші просто кеш почистіть, що до мене з цими питаннями. Ви маєте сказати, да, зараз кнопку нажав, ну ми зараз, от, о, перевірте. От тоді вони вас вірять. Щодо ще речей, в яких дуже великий плюс для компаній, в яких ви працюєте, це якщо ви бачите процеси компанії зсередини і ви якісь пропозиції робите щодо їх удосконалення. Тобто, якщо ви бачите, що щось там не оптимально, ну, треба старатися. Є тут просто декілька стратегій. Перша стратегія – це просто тупо мовчати, нічого не робити, потім в курілці зжалітися на свою роботу. Це саме погане. Друге, що теж погане, це казати тим ліду, я так робити не буду, так це неправильно. Ну, коротше, якби ці хорошисти от в школі, вони мають такий синдром. Важливіше приймати те, що компанії, але плавно якби поліпшувати з кожним кроком. От як цих і в бойскаутів, що треба те місце, в якому зупинився, лишати в трошки кращому стані. От просто по цим процесам проходити, і ваша цінність перед колегами, якщо ви цим займаєтесь постійно, а не просто тільки ти закриваєте, от в цьому вона дуже дуже велика. Ще пару антипаттернів. Коли
починаються розмови про технічні рішення. Значить, технічні рішення Drupal порівняно з Symfony, чи там з Laravel, чи з Node, чи ще з чимось. Мій досвід підказує, що все можна зробити на всьому. Ну, ясно, що буває виключення, але реально, береш проєкт і знайдеш сіньор-розробника, не знаю, в Symfony, в Java, в Ruby, в Drupal, скажеш, ось така соціальна мережа, можна зробити? Ну, скажеш, звісно, можна. Тобто немає такої речі, що Drupal краще за всіх, чи якась інша технологія. Повірте, ви знайдете спеціаліста, який вам розкаже про те, що ваш там Drupal чи ваша Symfony, воно взагалі нікуди, ніяк. Тому це треба просто прийняти, розуміти, що це прекрасний інструмент, є задачі, які їм вирішуються з вашої точки зору на кращий вид, але ні в якому випадку не треба вступати в ці дискусії, що треба робити так, а не інакше, чи ще щось, тому що це просто неконструктивно. Наступна річ – це ідеальний код. Це про цих хорошистів знову. Значить, ідеального коду не буває ніколи. Навіть якщо ви найкращий в світі розробник і ви написали код, то через рік ви це подивитесь, ну якщо ви ростете, то ви побачите, боже, що за цей, як таке можна було писати, потім, що там, git blame зробите і в Slack своє повідомлення витрете, да? Так що ось ці от речі щодо там, треба зробити це рішення так, тому що це правильно, я прочитав останні статті, це, звісно, дуже правильно, але є такі речі, як бюджет, є клієнт, є там темпи, є якісь дедлайни. Тобто тут усюди має бути резонний баланс. Не треба, звісно, городити незрозуміло, що аби як зробити проєкт, тому що воно потім вас клюне, проєкт піде до іншу команду. І повірте, Drupal світ настільки малий, навіть я не кажу про Україну, а про світ, що тобі приходить проєкт, ти git blame чи там git log клац, всі імена грепом витягнув, і бачиш, о, один, другий, третій, починаєш йому писати, і він каже, та ні, це не я, кажу, ти. Тобто, через деякий час ви будете своїх колег зустрічати, і пам'ятайте, що можна написати поганий код, але коментарі краще написати, чому ви так його зробили, для того, щоб ваш колега, який буде в іншій компанії, чи просто у вас в команді, але через 2 роки тут баг шукати, щоб його життя було краще. От. Ну і знову, щодо критики іншого коду, це теж дуже неконструктивно, тому що переробити те, що вже трапилось у минулому, ну, ви не переробите, просто постарайтеся зробити, щоб наступна людина, ну, менше поганих слів сказала вашу адресу. Ще деякі речі, яким чином свої нетехнічні скіли ростити. По-перше, це нетворкінг, це взагалі, якби, само собою. Тобто, тут дивіться, у вас є коло своїх співробітників, у співробітників є свої там знайомі друзі, ви з'являєтесь на конференції. Це саме час, де ви заводите зв'язки. І це не означає, що я поговорю там з ним, а про що нам ще розмовляти, ми то і працювати не будемо. Але повірте, ви будете з ними працювати колись. Якщо не напряму, то ви можете побачити якісь результати. Чи якщо ви доростете до рівня, коли вам треба буде наймати співробітників, повірте, ті, з ким ви знайомитесь зараз, вони вам будуть давати рекомендації тих, кого ви будете наймати через 3-4 роки. Це настільки, в моєму випадку, спрацьовує, тому що там ті мої знайомства з 10-го року, зараз вони для мене безцінні, і це найбільше, що з цього співтовариства я маю, тому що дуже багато знайомих, і відповідно для мене там людей знаходити під проекти, чи якась допомога технічна потрібна, це просто нереально велика допомога. Ще одна річ щодо задач, вже навіть технічних. Якщо до вас приходить складна технічна задача, не треба на собі майку рвати, зараз я велосипед найкраще придумаю. Треба, по-перше, у колег спитати, якщо у колег немає ніяких відповідей, у знайомих спитати, у знайомих немає, на доу запостити, на доу немає, не знаю, в Slack'у, на Drupal.org'у. Спочатку треба спробувати всі шляхи перед тим, щоб городити своє.
тоді у вас є шанс зробити це там в 5 разів швидше. І це теж дуже велика річ. І повірте, скільки у вас досвіду не було, у вас все одно лімітований він. І у вас немає рішення на кожну в світі проблему, яка стосується проєкту. І це абсолютно нормально спитати. До того ж, це дуже допомагає в пункті номер один – нетворкінг. Тому, коли ви з кимось знайомите, ви питаєте, а чим ти працюєш? Він каже, я комерцією займаюся. А тобі раз через півроку проєкт на комерцію зайшов. І ти такий, що робити? Ти взяв, йому подзвонив, ви поспілкувались, на наступному кемпі вже пиво попили предметно. Тобто це, ну, це дуже, дуже велика річ, яку треба інвестувати свій час. Презентації. Презентації – це як частина нетворкінгу, але це і, по-перше, ви тренуєтесь робити презентації, ви вчитесь, як це робити так, щоб вас хтось зрозумів, особливо, якщо є фідбек. По-друге, ви знову знаходите своїх роботодавців, колег, людей, з якими знайомитесь. Я співбесіди отак от в компанію з чистого листа проходив, напевне, один раз тільки. Потім я виступав на конференціях, і якось так виходило, що до мене підходили наступні мої роботодавці, і на цьому якби, я міняв там кар'єру свою. Тобто це, ну, в моєму випадку це дуже сильно спрацювало, тому я дуже вам рекомендую. І це дуже гарна річ для того, щоб навчитися свій досвід, свої знання викладати мовою, яку можуть зрозуміти інші люди. Це звучить дуже просто, але це зовсім не просто. Вам завжди хочеться код написати, замість того, щоб розказати, що він робить. Це ще вже наступний рівень. Розробники зазвичай інтроверти. Інтроверти, краще Slack у мене інструменту немає. Клієнти це не дуже розуміють. Клієнтам треба вчитися розмовляти з ними, треба вміти, коли ви на GoToMeeting попали, у вас, де ви дивитесь, ваш там, не знаю, project manager десь зайти не може, і у вас є 2 хвилини, щоб ви не сиділи, не мовчали. Там, привіт, я Юра, привіт, я Джон, і все, і мовчите. Тобто це якби клієнт подумає, не знаю, він сам, може йому незручно, може я там щось сказав не то в своєму привітанні. Тобто для цього що ви робите? Відкриваєте їхню сторінку новин, клієнта на сайті, дивитесь, о, там вони прес-реліз зробили про якось, о, як там у вас там, не знаю, щось. І він з великою радістю розмовляє, потім проджект-менеджер раз, а, ну, ось там прийшов, все, і поїхали. Тобто це важлива річ, ну, це як частина комунікацій. Оцінки. Так. Пару рекомендацій щодо оцінок. Знову. Пам'ятайте, що про оцінки ви розмовляєте з нетехнічними людьми, не треба вашими модулями ото їх сипати. Але треба сказати, що є контріб-модуль, ми тут економимо, але все, далі не треба йти. Їх цікавлять більше фіші, а не модулі, налаштування, конфігурації. Вони рахують фіші, гроші, тому треба знову. Не треба їм розказувати про суперновий модуль, який позавчора зарелізився, ми з ним тут щось наробимо, тому що це дуже круто. Їм треба рішення. Потім ще рекомендація по оцінкам. Якщо ви робите оцінки з точністю, ну, у вас є заходить проєкт, вам треба його розбити. Ви знаєте, що та фронтенд задача займає півгодини, а тут задача на 40 годин. Так оце погано виглядає, коли у вас 40 годин і півгодини поряд стоять. Якщо ви вже вирішили робити там точність до 5 до 10 годин, так от їм і слідкуйте. Тому що клієнту буде значно легше це зрозуміти, наскільки одна задача більше за другу. Ну, не знаю, як ви в супермаркет приходите, купуєте, ви в основному відслідковуєте бюджет свій по великим покупкам, а мілки у вас, ну, якби, все і разом нормально буде. Щодо оцінок, завжди вкладайтесь в якийсь буфер. 10-15% – це, якби, нормально. І це, до речі, ще пункт з продажу, тому що якщо у вас дуже мало даних, те, як функціонал має працювати, ви можете закласти там, оцей буфер там, в 30% і пояснити, що всього, що вам треба просто там discovery провести. Скільки мене всього цікаво вам розказати. Значить, бюджет на discovery. Якщо проект великий, закладаємо discovery, іноді взагалі продаємо discovery перед тим, як робити проект для того, щоб зробити оцінки. Це теж нормально. Коли вас team lead каже, треба оцінку, ви можете сказати, мені треба 2 години для того, щоб зрозуміти, що це за задача і куди дати оцінку. Користуйтесь цим,
В особливо диких випадках ще краще робити proof of concept. Це коли треба, наприклад, інтеграцію з декількома системами. Ви взагалі не знаєте, злетить воно чи ні. Візьміть час, вибити бюджет, спробуйте його на практиці. Тоді ви зрозумієте, скільки воно часу займе. Project management. Це я буду пропускати. Значить, project management в малих проєктах. Він не дуже, ну, з моєї точки зору, на маленьких проєктах не треба сильно вкладатися. Один розробник, йому не треба два менеджери, щоб зробити проєкт. Тому просто берете і робите. Маленький проєкт – це коли, не знаю, 100-200 годин. Ну, в моєму розумінні, маленький проєкт. Якщо у вас великий проєкт, то тоді ви згадуєте про всі ці родмапи, різки, спринти, бурндаун-чарти і ще 10 штук, які прочитав в минулій книжці. От. Не знаю, наскільки воно вам видно. Це така річ, яку я користуюсь для великих проєктів, для того, щоб поясняти клієнту, яким чином спринт будується. Є задачі, ну, це групи функціоналу одного проєкту, і тут просто є такі речі, які блокуються. Ну, тобто, наприклад, один функціонал, ось там, ось цей, залежить від ось цього. Тому я пояснюю, ми не плануємо аби як, а ми плануємо з залежностями. От коли в нього є така, як дорожна карта у клієнта, коли вони розуміють, що від чого залежить, тоді вам значно краще комунікувати з ним, чому ви саме в такому напрямі робите, а не в якомусь іншому. І в цьому випадку бувають ситуації, коли є у вас задача, яка сама легка, і є така річ, як взяти самі легкі почати, ну хоч щось зробити. І клієнт буде радий, а в кінці виявиться, що у вас бюджету не вистачило на щось реально важке, тому що там за бюджету повилазили. Тобто, якщо у вас проєкт там на декілька місяців, півроку, то не полінуйтесь, спочатку щось таке собі накидайте, і з клієнтом в плануванні це дуже велика допомога. Ну, це було все, тому я готовий відповідати на питання. Друзі, будь ласка, дуже коротко питання формулюйте, бо у вас тут багато, питань може бути багато. Коротко, чітко, щоб відповідь була такою ж, короткою і чіткою. От я, наприклад, скористаюсь можливістю і задам перше питання. Мені цікаво, передам привіт мамі, забув сказати. Мені цікаво, от, твоя оцінка джуна, скільки по твоїй оцінці він має заробляти грошей? От діапазон оцінки іменно грошовий. Те, що ти кажеш, він має робити, то скільки за це мають платити? Скільки вам мають платити, щоб ви тренували джуна? Ну, або хоча б так. Ну, скільки мають платити тобі, а ти будеш давати джуну там якусь частину? Я зрозумів. Дивіться, це дуже тонке питання, тому що в кожній компанії свої рейти. Якщо ви працюєте на локальному ринку, то у вас може бути рейт, не знаю, ви свою роботу за $10 продаєте. Якщо ви працюєте там, не знаю, на іншому ринку, там може рейт $50. Тому тут я не можу сказати, тому що зараз половина скаже, так щось я мало заробляю. Я пішов. Тут джуну платять більше. Тобі скажи, скільки ти платив джуну от, за те, що ти будеш його вчити, і він буде, ну, він вчиться реально. І скільки ти йому будеш платити? От? Я зрозумів. Скільки він? Він заробляє гроші, але він платить джуну вже. Будемо дивіться, так. Дивіться. Тоді давайте ось так от. Щодо того, якщо, наприклад, мене на конференції хтось з неукраїнських колег питає, от хочу відкрити в Україні офіс, скажи, скільки хто заробляє. Я їм кажу, що всі заробляють стільки, скільки просять, а вас вже скільки, за скільки ви можете це продати. Тому у джуна може бути від безкоштовно до, не знаю, $10, да? Мідл може від 10 до 20 заробляти, ну, не запросто, але це знову, який проєкт, який клієнт, ти працюєш для компанії-агенції, ти працюєш з кінцевим клієнтом. Сіньори можуть заробляти від 20 і полетіло. Да? Тому що полетіло, це може бути і 30, і 40, і 50, і я знаю ті, хто і за 70 свої сервіси продають, але я знаю і американців, які продають і за 150, і за 200. Тобто, ну як тут сказати. Але в будь-якому випадку пропорція має бути, що джуніор, він не заробляє 80% від сеньора, він заробляє, ну, 20%, 30%. Ну, це якби здорова пропорція. Ну, не знаю, якщо точніше, то в барі за пивом. Дякую. Наступне питання. Ближче до спини. Хорошо. Вопрос простой. Що далі? Після тімліда. А, значить, ну, доповідь була про тімліда, а далі тут, звісно, є
є да, нова доповідь, тому що можна рости як вертикально, да, можна йти в менеджмент, там, CTO і погнали. Можна рости горизонтально, портфоліо клієнтів, можна рости в сейлс, можна, не знаю, ставати вузькоспеціалізованим спеціалістом в якійсь конкретній технології, ставати мейнтейнером ядра, утримувати рейд в три рази більше і ставати, не знаю, співробітником Акві і заробляти теж непогано. Це теж доповідь окремо. От у мене таке питання, ти трішки задів тему, то що ти поміняв, де ти працюєш, і тебе дуже це по кар'єрі змінило в кращу сторону. Коли є от саме цей момент, що ти вже знаєш, що тобі потрібно змінити, бо тут же все, гайки. Чи от до останнього битись головою і старатись вирости іменно в цій компанії, або так, ну, іменно саме цей момент, коли саме варто вже щось думати про зміну там фірми там чи ще щось, так от ось таке. Є багато підходів. Одні люди 2 роки, хлопці, я до вас на 2 роки. 2 роки прийшло, до побачення, я на $500 іду вище. Є такі люди. У мене підхід трошки інший. Я спочатку спробую зробити так, щоб компанія заробляла більше, а потім кажу, хлопці, компанія вже почала заробляти більше, дивіться, я і такий проєкт зачепив, і такий, і ось тут ми таке рішення, і тут ми класно зробили, зарплату давай, чи давай я буду займатися ще чимось цікавішим. Тобто можна і рости всередині. Сидіти на одному місці, робити те саме, і очікувати, що завтра в тебе щось інше буде, ніж вчора, ну це точно безглуздо. Тому якщо якби ти пробуєш, ну в тебе там, не знаю, конфлікти чи ще щось, ну тоді треба думати. З моєї точки зору, у кожного свій шлях, це зрозуміло. Дякую. Йо, конфлікти примирші. Ну, коротше кажучи, а як ти проводиш код-рев'ю? Тобто, ну яким чином воно відбувається? Тому що інколи ми просто дивимося, що робить людина, інколи дещо намагаємося підказати, а інколи просто кажемо приписуйся. Ну це рідко буває було. Значить, це стосується knowledge sharing. Ну знову, в ідеальному світі, да, в ідеальному у тім ліда є час, в якого його ніколи немає, але він має передивлятися код, або вони мають передивлятися код один одного. Це в ідеальному світі. Так стараємося робити, так не виходить, але це те, що хочемо. Що реалістично зробити, це закладати 15 хвилин бюджет задачі, щоб тебе просто хоча б твій колега подивився, який, може, робив такий функціонал в іншому місці і сказав, ти, типу, що робиш, давай зроби, як я вже робив, хоча б у нас буде одне й те саме. Це простий крок, але він дає просто супер буст у knowledge sharing, тому що у вас є вже теми для розмови, а не просто як там вихідні провели. Тому цей код-рев'ю, він дуже важливий, якщо він є, він потім щось обов'язково виростає, але треба почати хоч з чогось, тому самий простий – це, щоб ваш колега просто передивився те, що ви робите. В ідеалі перед тим, щоб змержити. Ну, це знову. Будь ласка. У меня прикладной вопрос. Какие ты используешь программы, ну, для, в частности, для построения UML-диаграмм, для общения с клиентом? То есть, ну, чтобы визуально ему показать, ну, какие средства используешь, чтобы это носить? Значит, секретных у меня тулзов немає. Те, что я використовую, це draw.io, extension для Chrome чи Firefox. Ну, короче, аби щось, от, щоб малювало, щоб не треба було ці стрілочки малювати в фотошопі. Я колись таке теж робив. Я лишився на цьому рівні. Тобто, навіть я бачив круті презентації. Для того, щоб круту презентацію, це треба зробити ось так, і потім сказати дизайнеру, а тепер зроби отак, ну тільки, щоб його людина могла зрозуміти. От. Тобто, я використовую саме базові речі. От так от. Ви не повірите, але коли читаєш, наприклад, pre-sales там, пропозиції від якихось інших компаній, ну, всіх компаній, ладно, то навіть такий рівень – це вже космос для клієнта. Тобто, якщо ви навчитесь малювати діаграми, робити скріншоти, а потім ще суперрівень – це вже бога, це записувати скрінкасти, як функціонал працює, повірте, ви вже на 99% всіх девелоперів перекинулися. Тобто, ну, який інструмент вмієте, то й робіть. Так, друзі, останнє питання давайте, бо час.
нам бігти всім на закриття. У мене такий вопрос. Тайм-менеджмент. Время для того, чтобы контрибьютить, развиваться, никогда нет, естественно. Какие рецепты от тебя? Значит, тайм-менеджмент – тогл. Значит, що ви не робите? Приходите на роботу, включаєте і погнали. Обов'язково треба трекати свій час. Сама ловушка коварна. Я сижу на роботі, цілий день провів, залогати нічого. Ну, 4 години сьогодні. Це дуже погано. Треба свій час цінувати. Чому? Тому що потім ти починаєш прокрастинація, Фейсбук, а в мене я і так на роботі сьогодні 10 годин, а не 8. І починається. Тобто оптимізація свого робочого часу – це саме перша річ. Потім, якщо ви от реально то, ціль, да, контрибудите, і це важливо, оце тут важливий момент, важливо, тоді ви вибираєте цю годину на день, і щоб там не було, по-любому її робите. До роботи, наприклад, чи після роботи, але от робите. Головне в цих речах – це постійність. Неважливо скільки, хай це буде 15 хвилин, хай це буде півгодини, але щоб це кожен день. Тому що психологія працює так, що якщо ти робиш щось постійно, воно стає тобі у звичку. Коли воно стає в звичку, тоді все значно легше стає. Дякую. Знову з піснею за найбільшу кількість сидячих в цьому залі сьогодні. Вручаємо цю нагороду. Дякую. Дякую. Як виключити? Зараз. Ось тут воно вимикається.